сколько порция стоит? Кожен вареник дуже вигладали. 10 гривень. Візьми копілочку. 10 штук 20 гривень. Надюша, ти нам тут не плутай. 10 штук 20 гривень. Хто дає більше, тільки вітається. Правильно вона мені сказала. Ви подивіться, оця дівчина, які красиві вареники ліпить. А один в один. Гарний, гарний. Ми сьогодні особливі вареники. Вон, гляньте, які вареники. Дівчата так гарно жили. Приправляли кожна своїм. На здоров'я смачного. Благодійний ярмарок. Вареники всіх країн, злипайтеся. Запорізькі вареники, будь ласка. Ми вам приготували. Перед цим, де ми були? Ліпили. Наліпили 10 тисяч. Ми наліпили спочатку вареників, заморозили. Звичайно, це завдяки Надії Мороз. Все це ми все робимо. Ти молодець, ти такий гарний організатор. Ми б, мабуть, самі ніколи так не додумались, не просто відіслати вареники солдатам, а наліпити. Причому прийшло пів Запоріжжя, гарних жіночок, гарних дівчат. Наліпити, продати, а потім купити те, що нужно, що потрібно нашій армії, що потрібно нашій бригаді, 55-й, артилерійській. І ми з великим задоволенням, і я думаю, кожна із дівчат скаже, і чоловіки навіть були, і дітки були. Ми вінтуристи, спасибі нам дали приміщення, і ми там ліпили вареники, співали, їли вареники, ліпили вареники, і прийшло дуже багато народу. Так. І наліпили 10 тисяч вареників.